Китайське правосуддя. Місцевий політик Ян Дацай за дорогий годинник і усмішку отримав 14 років в'язниці. Любов чиновника до годинників елітних марок помітили блогери. Почалося все із фотографії, на якій він стояв на місці смертельної автокатастрофи. Із годинником, який на депутатську зарплату Ян Дацай собі дозволити аж ніяк не міг. Та ще й з нахабною усмішкою. Сам обвинувачений заявив, найдорожчий годинник у його колекції коштує 5,5 тисяч доларів. І придбав його на раніше зароблені гроші. Однак нині у Китаї розпочалась жорстка антикорупційна кампанія. І відкрутитися від покарання чиновнику не вдалося.